На Дніпропетровщині четверо дітей підірвалися на снаряді, здетонував боєприпас. Який саме, в поліції ще не знають. Троє хлопчиків нині в лікарні у край тяжкому стані. Усе сталося в місті Підгорне. Діти гралися ось у цьому дворі. За словами сусідів, семирічний хлопчик замість іграшки виніс із дому невідомий снаряд. І раптом вибух. Звук було чутно за 2 кілометри. Сказали, гільза, сама гільза пуста 14 сантиметрів 7 міліметрів. Це тільки сама пуста гільза. А скільки там було вже самого снаряда, тобто ніхто нічого не каже. Сусіди, ті версія, от яких, що винесли патрон, про них плохого нічого сказати ніхто не може. Дітей доправили до обласної лікарні. Троє хлопчиків у тяжкому стані зараз в реанімації. Двом із них осколки посікли живіт. Ще в одного – складна травма руки. Дівчинка з легкими пораненнями у травматології. Одновременно йшли операції по поводу двох дітей. Останньому дитині була проведена лапароскопічна операція. Казалось, що у нього осколочне ранення, проникаюче ранення брюшної полості з поврежденням селезенки. Експерти наразі встановлюють, що це був за снаряд. За неофіційною версією, його знайшов батько одного з хлопчиків під час прогулянки біля полігону в селищі Гвардійське. Поки ми не проведемо експертизи, дуже важко сказати, що це за боєприпас і що він там робив, цей боєприпас. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Необережне поводження з боєприпасами». Не виключають, що за ігри дітей відповідатимуть їхні батьки. Богдан Вербицький, Олена Мендалюк, Євген Коденцов. Новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.